Дякую. Шановні журналісти, хотів би коротко пояснити позицію фракції Народного фронту щодо питань інформаційної безпеки. Наша фракція абсолютно твердо переконана в необхідності прийняття закону про прозорість медіавласності, і ми сподіваємося, що на цьому тижні Комітет Верховної Ради з питань свободи слова розгляне цей законопроект, і він буде найближчим часом винесений в зал. Саме виходячи з непрозорості медіавласності, ми наполягаємо не ліцензувати ті засоби масової інформації, які не можуть довести, хто насправді є їхнім власником. Одним з таких засобів масової інформації є телеканал «Інтер». В засобах масової інформації часто з'являються думки про те, що нібито наша фракція обурена якоюсь критикою чи до уряду, чи до конкретних політиків з боку цього телеканалу чи інших медіа. Це абсолютно не так. Народний фронт абсолютно вітає і підтримує свободу засобів масової інформації і об'єктивне висвітлення всіх подій, в тому числі і критичне ставлення до уряду, бо без такого критичного ставлення ми не зможемо побудувати демократичну країну. Разом з тим ми не розуміємо, як можна видавати ліцензію телекомпанії, жоден з власників якої не є відомий. Слова шановних Фірташа і Льовочкіна про те, що вони нібито є власниками цього каналу, не підтверджуються жодним юридичним документом. Немає жодних доказів того, що телеканал «Інтер» справді переоформив 29% і викупив їх у російського першого каналу. За нашу інформацію, кошти за такою транзакцією досі не надходили. За іншу інформацію, якщо такі кошти і надходили, то походження їх зрозуміти неможливо. Отже, ми абсолютно переконані, що поки в Національній раді з питань телебачення і радіомовлення не будуть переконані в тому, і українське суспільство не буде переконане в тому, що ми не видаємо ліцензію на ідеологічний відстріл українцям нашим вбивцям, що ми не видаємо ліцензії російським агресорам, підтримувати таке ліцензування неможливо. Натомість, якщо буде зрозуміло, хто є власниками телеканалів, то будь-які власники в Україні, хто б це не був, незалежно від їхньої політичної чи ідеологічної позиції, безумовно, мають право вести мовлення і продовжувати таке мовлення. Те саме стосується інших засобів масової інформації. Ми ще раз хочемо сказати, що в умовах інформаційної агресії дозволяти цю агресію інформаційну всередині України є абсолютним злочином. Сподіваємося, що і Верховна Рада, і українські суди, і українське суспільство зрозуміє нашу позицію, яка базується на підтримці демократичних цінностей і свободи слова. Дякую.